Винні в енергетичній кризі, від якої сьогодні потерпає країна, мають понести кримінальну відповідальність. Про це заявила лідерка «Батьківщини» Юлія Тимошенко. Днями «Батьківщина» передала міністру внутрішніх справ заяву про злочин щодо зриву владою підготовки до опалювального періоду. За словами голови партії, штучно створена енергетична криза зумовить мільярдні збитки в усіх сферах через те, що чиновники не запасли достатньо газу та вугілля. Україну поставили на коліна в енергетичній сфері. Тут дві складові. Перша складова – це не закачали газ в газові сховища. Треба було закачувати мінімум 25-27 мільярдів. Закачали для державних потреб, які можна використати газ, всього 10. Це означає, що НАК «Нафтогаз», який мав на своєму рахунку в той час, коли треба було влітку закачувати газ, майже 2 мільярди доларів, не використав гроші для того, щоб виконати свій обов'язок – закачати газ в газові сховища. Це означає, що країна в самий холодний час, коли в країні буде суттєвий мінус по температурам, залишиться, по суті, без необхідної кількості газу. Це означає без тепла і без електроенергії. І друге, це те саме стосується вугілля. 2,5 мільйона тонн треба було закласти, заклали всього 700 тисяч тонн. Як наслідок зараз всіх цих пригод, я би так сказала, ми сьогодні мусимо стояти на колінах перед Білоруссю і просити електроенергію в той час, коли виробництво електроенергії, можливе в Україні на тих потужностях, які є, вдвічі перевищує те, що Україні потрібно в цілому. Тобто ми можемо з вами виробляти вдвічі більше електроенергії, ніж споживає вся країна. І в той же час, із-за того, що влітку не провели всі необхідні дії, не закачали газ і не заклали вугілля, зараз країна стоїть на порозі достатньо великих випробувань. Можуть бути віалові відключення, може бути відключення тепла, може бути все, що завгодно. Якщо температура буде мінус 10 і нижче, країна буде знаходитися на межі зупинки енергетичної системи. Но справа не тільки в тому, а справа в тому, що влітку газ могли закачати в 6 разів дешевше, ніж він є сьогодні. І хто відповість за збитки, які сьогодні причинені всій абсолютно промисловості України в усіх галузях, яка вимушена споживати сьогодні газ не в 6 разів дешевше, а по 35 гривень, по 40 гривень за кубометр. Хто відповість за ці збитки? Хто персонально, поіменно, прізвище, ім'я по батькові несе відповідальність за те, що таке трапилося? І я можу також сказати, що треба знайти винних, хто несе відповідальність за те, що видатки з місцевих і з державного бюджету будуть ці збитки покривати. Це означає, що не направлять кошти не на пенсії, не на заробітні плати бюджетникам, не направлять на допомогу дітям, на соціальні допомоги, ні на що. На субсидії, в тому числі по житлово-комунальним платежам. А віддають сьогодні ці гроші НАК «Нафтогазу», щоб покривати збитки, які спричинені тим, що не закачали газ в газові сховища. От вам історія того, як країна цієї зими втратить сотні мільярдів гривень, послабить себе, зруйнує частину промисловості, тому що зараз сотні підприємств закриваються, які не можуть споживати газ по такій ціні. Ті, хто виробляють добрива, ті, хто, наприклад, мають теплічні господарства і багато-багато інших. Так от, за це треба понести відповідальність.